за дверима чути, як вона розпаковуючи про це. Зараз виходимо, жінка, що це? Думаєте, що мені підписати? Це відео відзняла містянка Світлана Гонтарева 9 вересня. О 10-й прийшла на прийом до сімейного лікаря. Біля вбиральні, говорить, чекала 20 хвилин. За дверима чула чоловічі голоси і шарудіння. Вони вийшли звідси. Ось. Ось шприци, котрими користувалися. Ось голки. Думаю, постукаю їм ще раз. І коли таки виходять їх двоє, після за них я зайшла в туалет і в відрі, ну, вони шелестіли цими шприцями, коли їх відкривали. Ну, це дуже, я не знаю, це сумно, це медичний заклад. Говорить, поряд був медичний персонал. Вони підтвердили, таке трапляється не вперше. Я кажу, ви колись зверталися в поліцію? І вони кажуть, та звертатися в поліцію, це ще й нам щось зроблять. Краще хай тихо вколиться, тихо піде. За чоловіками відразу прибрали, каже Світлана, але це проблему не вирішить. Вплинути або подібне у їхньому закладі не повторювалося, не можуть, говорить заступниця директора з медичної частини Людмила Хоменко. В заклад доступ вільний. Заборонити комусь із людей вибірково, комусь можна заходити в заклад, комусь не можна, ми не маємо права і не маємо такої можливості. У нас фактично вільних працівників немає, всі мають виконувати свої обов'язки. Керівник міського департаменту охорони здоров'я та медичних послуг Всеволод Кульчаковський коментувати ситуацію відмовився. Старший інспектор прес-служби патрульної поліції Ольга Пінчук каже, якщо подібна ситуація трапляється, необхідно телефонувати на 102. Потрібно триматися на безпечній дистанції від таких людей та за можливості дочекатися приїзду поліції. На місце події поліцейські проведуть ряд превентивних заходів, що дасть змогу зрозуміти та встановити, чи дійсно дані особи причетні до вчинення даного правопорушення. За вживання наркотичних речовин передбачена адміністративна і кримінальна відповідальність, додає вона. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.